Єллоустоун – перший національний парк у світі, розташований на заході Сполучених Штатів Америки. Цей природний заповідник охоплює Вайомінг, Монтана і Айдахо, вражаючи відвідувачів своєю величезною площею та красивими ландшафтами. Парк славиться термальними джерелами, зокрема гейзером Old Faithful та мальовничими озерами і горами. Єллоустоун приваблює мільйони туристів щороку, які прагнуть насолодитися його природною красою. Але не всі знають, що тут також знаходиться найбільший вулкан у світі – супервулкан Єллоустоун. Він виник в результаті численних великих вивержень, найзначніше з яких сталося приблизно 640 тисяч років тому. Це виверження, яке залишило величезний кратер або кальдеру, має діаметр близько 48 кілометрів, що робить Єллоустоун одним із найбільших супервулканів у світі. Система магми під парком займає об'єм приблизно 370 кубічних кілометрів, що свідчить про його величезний потенціал. Єллоустоун є одним із найбільш сейсмічно активних районів у Північній Америці. Щороку тут реєструється тисячі мікровибухів. Сейсмічна активність пов'язана з системою магми, яка рухається під поверхнею. Найбільші виверження Єллоустоуну сталися приблизно 2,1 мільйона, 1,3 мільйона та 640 тисяч років тому. При останньому виверженні вивільнилася величезна кількість попелу, яка поширилася на великі відстані, спричиняючи глобальні кліматичні зміни. Ймовірність виверження супервулкана Єллоустоун є предметом активних досліджень і публічних дебатів серед науковців. З огляду на історичні дані, Єллоустоун вивержувався приблизно кожні 600-800 тисяч років, тому його останнє значне виверження відбулося приблизно 640 тисяч років тому. Це призводить до певного побоювання, що вулкан може знову активізуватися в майбутньому. Дослідники ведуть безперервний моніторинг сейсмічної активності, температури термальних джерел і зміни повітряних і ґрунтових газів, щоб виявити ознаки можливого виверження. Проблема ускладнюється тим, що супервулкани, як Єллоустоун, не мають чітких передвісників виверження, які можна було б ідентифікувати заздалегідь. Іншими словами, навіть якщо можливе виверження відбудеться, все ще залишаються значні невизначеності щодо його часових термінів і ступеня руйнування. А зараз давайте на мить припустимо, що виверження Єллоустоуну сталося. Це буде подія, що викликала б величезні зміни як на локальному, так і на глобальному рівнях. Розглянемо, які наслідки можуть настати у разі такого катастрофічного виверження. Уявімо собі сценарій, у якому виверження супервулкана Єллоустоун відбувається з неймовірною силою. Науковці оцінюють, що потенціал виверження може сягати від 1 до 1500 кубічних кілометрів вулканічного матеріалу. Це означає, що величезна кількість лави, попелу та газів буде вивільнена в атмосферу та на землю. Спочатку відбудеться потужний вибух, в результаті якого магма під тиском викине лаву на висоту до 40 кілометрів у стратосферу. Під час цього етапу величезні обсяги вулканічного попелу, газів та тверді матеріали будуть вивільнені, що призведе до формування потужного стовпа виверження. Вулканічний попіл матиме обсяг до 4200 кубічних кілометрів, що пошириться на відстань до 1600 кілометрів, в залежності від напрямку вітру. Території, розташовані у радіусі до 160 кілометрів від вулкана, відчують найбільше руйнувань. Це означає, що штати Вайомінг, Монтана та Айдахо постраждають найбільше, в той час як більшість округів навколо парку будуть забруднені товстим шаром попелу. У територіях, покритих попелом глибиною більше 1 метра, жити стане неможливо. У найближчих містах, таких як Коди та Джексон, очікуються серйозні руйнування будівель, а інфраструктура, зокрема дороги, мости та електропостачання, буде практично знищена. Одночасно з обрушенням лави можуть виникати лавові потоки, які рухатимуться на швидкості від 20 до 40 км на годину, утворюючи руйнівні хвилі, здатні знищити все на своєму шляху в радіусі до кілька десятків кілометрів. Лава може нагріватися до 1500 градусів Цельсія, створюючи непередбачувані і надзвичайно небезпечні умови. Вулканічний попіл, який злетить у стратосферу, перетвориться на вулканічні аерозолі, що вплине на клімат. Викид в атмосферу значних обсягів сірчистих газів призведе до глобального охолодження на кілька градусів Цельсія, що спричинить вулканічну зиму. Це може тривати від кількох місяців до кількох років, знищуючи врожай на великих площах та призводячи до голоду. На основі моделей, які враховують щільність населення та географічні особливості, прогнози вказують на те, що внаслідок виверження загине більше 100 тисяч людей у найближчих до вулкана містах.
Ці цифри можуть зрости в разі несприятливих погодних умов, які затримують евакуацію та реагування. Крім прямого людського горя, наслідки для суспільства, економіки та екології можуть бути катастрофічними. Значна частина сільськогосподарських угідь стане непридатною для життя, а мільйони людей втратять свої домівки та засоби до існування. Переселення мешканців стане викликом не тільки для сусідніх штатів, але і для всієї країни, оскільки ресурсів для їх підтримки може не вистачити. У підсумку, виверження супервулкана Єллоустоун може стати однією з найбільших природних катастроф в історії людства з руйнівними наслідками для життя, економіки та екології на глобальному рівні. Хоча наука продовжує вдосконалювати методи моніторингу та прогнозування вулканічної активності, важливо, щоб суспільство було готове до можливих викликів. Лише завдяки спільним зусиллям, дослідженням та підготовці можна зменшити наслідки цієї потенційної катастрофи та захистити майбутні покоління. Будемо надіятися, що цієї трагедії ніколи не станеться. До зустрічі, друзі!